Через дивовижні Карпатські гори простягнулася величезна кількість річок, які беруть свій початок у високогір'ї та закінчуються десь у Європі чи стають притоками іншим річкам. Зараз ці річки користуються попитом у туризмі, ними сплавляються на рафтах. Але у давнину з цими річками була зв'язана таємнича професія, яка вбирала в себе як славу, так і шалену небезпеку. Ця професія знайшла своє відображення в культурі Гуцульщини. З цією професією зв'язана ціла епоха. Про неї складали легенди, вірші, співали пісні. Зараз же про неї майже ніхто не знає. У цьому випуску ви побачите унікальну архівну кінохроніку тих часів. Тому додивіться цей випуск до кінця, підписуйтеся на канал та приємного вам перегляду. З давніх давен у високогір'ї Карпат жив та живе до сих часів унікальний етнос – гуцули. Ці люди займалися високогірним скотарством та лісозаготівлею. Якщо зі скотарством все ясно, то лісозаготівля оповита таємницею. Гуцули будували свої будинки з деревини, якої було вдосталь у лісах. Крім цього, вони цю деревину продавали іншим поселенням та навіть тамтешнім країнам. Якщо закотувати ліс на місцевих лісосіках було заняттям нехитрим, то от доставити його замовнику було дуже складною задачею. На ті часи не було транспорту, спроможного доставити великий об'єм дерева на великій відстані. Єдиним способом доставки важких колод була вода. Гуцули вирішили використовувати ще античну практику сплаву кругляка горними річками. Але треба було вирішити іншу важливу проблему. Більшість колод просто губилася по дорозі на крутих поворотах річок. Саме в той час і з'явилася поважна та дуже небезпечна професія плотогонів, яка отримала назву бокораж. Сплав деревини, ймовірно, практикували вже у Римській імперії. Однак достовірні писемні свідчення про це сягають лише радньомодернового періоду. За свідченнями королівських ілюстраторів у середині 16 століття, ліс сплавляли лемківські кметці на річках Сян, Ослава, Ославиця, Віслок та їхніх притоках. Тоді ж розробляли проект регулярного сплаву по Дністру і будівництво спеціального лісоскладу, нижче від сучасного старого самбора. Але грандіозних масштабів цей спосіб транспортування деревини набув у 19-му та на початку 20-го століття. В період індустріалізації та будівництва залізниці була велика необхідність постачання деревини. В цей час масово створювалися лісосіки у Карпатах. І якщо питання вирубки лісів було подекуди вирішено, то питання доставки деревини вирішити було важче. На середину 19 століття майже не існувало важкої та потужної техніки, яка була б спроможна вивозити ліс через лісові дороги. Саме в той період професія плотогону набуває стрімкої популярності. Зараз майже вже ніхто не пам'ятає, яку назву мала ця професія, але вона дійсно її мала. Бокораж – так називали плотогона, здебільшого на Боківщині та Гуцульщині, який займався сплавом лісу річками в українських Карпатах. Стовбури зрізаних та очищених від гілок дерев в'язали у плоти, які у свою чергу зв'язували один з одним у своєрідну, інколи досить довгу, вервечку. Так утворювався один пліт – бокор. Можливо, ви собі уявляєте чоловіка, який, стоячи на дерев'яному плоті, керує ним по течії. На перший погляд, це досить проста робота, але це не так. Індустрія сплаву деревини для ефективної роботи мала складну та унікальну в своєму роді інфраструктуру. Допоки на карпатських річках не було штучних водозбірників, терміни лісосплаву цілком залежали від природних і кліматичних умов. Після зведення кляз транспортування лісу за допомогою сили води стало можливим впродовж всього весняно-осіннього періоду. Основну масу лісоматеріалу сплавляли у квітні-липні. У серпні-жовтні масштаби транспортування деревини водним шляхом суттєво зменшувалися.
У деякі роки сплав лісу практикували навіть в листопаді. 1896 року на річці Лімниці, 1898 році на річці Стрий. У 1903 році на річки Лімниці, Стрий, Свіча та Бистриці, Солотвинській. У 1898 та 1903 роках річку Стрий сплавили 24 плоти у грудні. Інколи сплавляти ліс починали ще в березні. Найбільших масштабів сплав деревини карпатськими річками сягнув наприкінці 19-го та на початку 20-го століття. У 1898 році по Чорному Чермошу керманичеві транспортували 1267 плотів, по Білому Чермошу – 1444 плоти. Наступного року чермоські плотарі доставили до міст Кути і Вижниця 3650 плотів, а в 1900 році – 3800 плотів, якими доставили 292 тисячі колод. Суть роботи була в тому, щоб великі масири деревини об'єднати в пліт та сплавити річку до пункту призначення. А це могла бути відстань навіть в 50 та 100 кілометрів. Щоб цей пліт не було викинуто на берег, ними повинні були керувати плотогони, люди, які знали всі пороги річки та знали, як направити товар, щоб він був максимально збережений. Будівництво плоту було однією з найбільш важких і відповідальних операцій, адже від цього залежав потім сплав та безпека борокашів. Щоб збити колоди, потрібні знання і немалий досвід. Знадобляться відповідні інструменти. Треба сказати, що інструменти борокашів вдосконалювалися і доповнювалися тривалий час. І лише у 19-му та на початку 20-го століття набули довершеності. Плоти будували на складах, порташах, що знаходилися коло річки. Усі підготовчі роботи на порташах виконували підсобні робітники, що складали в штабелі мигли, колоди, сортували їх за породою і розмірами. Величина плотів була різною. З одного боку вони залежали від довжини риштування, з іншого – від повноводності річки. Крім того, до уваги бралися широкі навігаційні знання та практичний досвід самих керманичів – борокашів. Професія бокораша була небезпечною. Хтось міг прищемити ноги між мокрими і слизькими колодами, а хтось із раптового поштовху окаміння міг впасти з плоту в річку тощо. Сплави відбувалися в основному глибоководними річками, наприклад, пруд Чермош Білий і Чорний, Чермош в Гуцульщині і Теребля ріка на Закарпатті та ряді інших. Ліс сплавляли Чермошем та прутом до Чернівців, а іноді навіть і далі, до румунської Галиці, що на Дунаї. На дуже ризикованому ремеслі плотогонів керманичі спеціалізувалися цілі родини та навіть села, розкидані по берегах карпатських річок. Це заняття годувало значну частину населення цих районів. Про бокорашів складали народні пісні, легенди, писали оповіді. Цитата. «Та де ідеш, бокорашо, ци недолі водов? Пішло мені два годики, вандруючи з тобов. Гей, де ідеш, бокорашо, ци не бокор вести, що заробив, того пропив, ніщо домів нести. Та де женеш, бокорика, до хуста, усталася молодиця, як сирітка, пуста». Тривалий період лісосплаву карпатськими річками не регулювали й не обмежували законом. З інтенсивним розвитком лісової промисловості у 19 столітті виникла необхідність унормувати правові засади, користування водними артеріями, а також контролювати взаємини з одного боку власників лісових масивів та копців деревини, а з іншого – лісосплавників та прирічкових громад. У перші окремі правові норми, що мали регулювати лісосплав річками північних схилів Східних Карпат, було затверджено в 1842 році. Це були правила для річкової поліції Галичини та Буковини. Загальнодержавний лісовий закон від 3 грудня 1852 року містив вже окремий розділ про вивезення лісової продукції, якому майже два десятки статей безпосередньо стосувалися лісосплаву в Австрійській імперії, зокрема і в Карпатах. Відтоді його реалізовували тільки зважаючи на спеціальний патент – концесії, термін дії якого обмежували 3 роками. У концесії –
яку в 1907 році придбав граф Станіслав Скарбек на сплаву будівельного лісу Чорним Черемошем та його притоками, було зазначено способи і час сплаву, місця складування лісу, параметри плотів, маршрути транспортування деревини, порядок використання лісосплавних споруд, обов'язки персоналу гідротехнічних споруд і сплавників тощо. До обов'язків лісосплавних контор і фірм належали також охорона державних і громадських будівель уздовж водних артерій, будівництво захисних споруд, мостів і кладок, а також компенсація збитків, що завдавали прирічковому населенню під час транспортування лісоматеріалів. Тобто лісосплав потребував масштабної інфраструктури, побудови високогірних водосховищ, шлюзів тощо. У другій половині 19-го, першій третині 20-го століття українці Карпат часто підвозили кругляди до річок і потоків двома способами – волоком за допомогою гужових тварин, коней і волів, або на вантажних санях, полусанках, корчугах, узимку та на вузах улітку. До 1848 року деревину доправляли до водних артерій селяни, виконуючи паншизняну повинність. Наприклад, у першій чверті 19 століття власники тяглової сили зі Славського, нині Соколівського району Львівської області, обов'язково мали довести до річки опір 60 платв, 60 балок і 70 крокв щороку. Ви не повірите, але в дорадянські часи річками сплавляли не лише кругляд, а й цілі будинки з дерева та навіть дерев'яні церкви. Більшість покутських дерев'яних сакральних споруд, зведених у позаминулому столітті, доставили з Гуцульщини саме водним шляхом. Для цього гуцульські майстри спершу будували церкву в рідному селі, потім розбирали її, а складові конструкції – підвалини, брусик, рокви, дошки та інше – доставляли гужовим транспортом до найбільшої річки. Тут їх вантажили на пліт, звідки сплавники доправляли його до визначеного місця. Діставшись кінцевого пункту призначення, пліт розвантажували. Готові компоненти конструкції майбутньої будівлі знов складали на вози, якими і везли їх у те чи інше покутське село, де байстри понові збирали той чи інший будинок по частинах. Сплав лісу карпатськими річками став систематичним лише за наявності різних за конструкцією і функціональним призначенням спеціальних споруд. Серед них найбільше значення мали греблі водозбірників, греблі низьких водопідйомників і решітки, вловлюючи колод. Промисловий лісосплав забезпечували водозбірники кляузи, німецька кляуз, ущелина, у яких протягом кількох днів нагромоджувалася таку кількість води, що за її допомогою можна було спускати колоди річкою. Уперше штучне водосховище спорудили у Східних Карпатах в 1724 році на потоці Стебни, басейн Чорної Тиси. У другій половині 19 століття русла верхів'їв багатьох місцевих річок перекрили греблі, які утворювали водозбірники. І хоча останній плот пройшов річками в далекому 1797 році, ще залишилися ці люди, які працювали бокорошами. Зараз я процитую деякі їхні спогади. У нашому невеличкому селі, пригадує 80-річний пан Юрій, було зо три десятки керманичів. Цю професію я перебрав від батька, який мав офіційний дозвіл керувати дарабою, що від польської влади. Мені змалку теж подобалися такі випробування. Сильно хотів керманути. Сюди йшли найсміліші. На рівнинах Закарпаття розповідали люди похилого віку, спокійніші ріки, що навіть жінки справляли плоти по них. Ще й кажуть, пряли. Наша жінка цього не робила б. Я вам скажу так, ви можете вчитися на водія 3 місяці, на юриста 5 років, а на керми життя може бути недостатньо. Тут недостатньо сміливості, потрібно багато розсудливість, швидку реакцію та гарну пам'ять, щоб познайомитися з найнебезпечнішими місцями, кожною підступною пасткою, інакше ви знищите товар і втратите життя. Іноді в пробках вам доводиться стрибати вниз на берег, щоб не забитися між талбами, стрибати на скелі і знов застрибувати на дарабу. Всяке бувало. Обійстя обох керманичів розташовані на березі за кілька десятків метрів від Черемошу і майже на півдорозі від початкового та кінцевого пункту лісосплаву. Дружини плотогонів знали, що вони пропливуть повз хату після перетину висотних ділянок річки.
плоти трохи сповільнювалися, і жінки намагалися приготувати вареники, або як ще їх називають, пироги. Пакет гарячої страви подавали на паличці або кидали на дарабу. І в цих вже екстремальних умовах чоловіки їх їли. Верхів'я Білої і Чорної рік, які беруть початок на кордоні з Румунією, у Гринявських та Чивчинських горах, споконвіків були вкриті дрімучими незаселеними лісами. Відсутність будь-яких комунікацій, окрім водних, унеможливлювали доступ лісорозробників до багатьох угідь ділової деревини. До періоду часу не можна було сплавляти ліс із-за течії тутешніх гірських річок, бо їхні русла в багатьох місцях перетинали скелясті виступи та нагромодження валунів. І лише всередині 19 століття, як розповів відомий прикарпатський історик-дослідник Гуцульщини професор Володимир Грабовецький, фірма Гіц і компанія взялися за розробку раніше наступних високогірних лісосік. Задля її цього у верхів'ях Білого та Чорного Черемошів почали будувати невеликі загати, кляузи, для накопичення води, яку спускали в певний час разом із зрубаними стовбурами дерев. У такий спосіб колоди хаотично рухалися за течією аж до містечка Кути, долаючи відстань 70-80 кілометрів. Там їх виловлювали за допомогою спеціальних решиток, в'язали у плоти так звані дараби і довіряли гуцулам сплавляти їх аж до Чернівців. Однак низька рентабельність вільного плавання деревини, яка зачасту губилася при рухові вниз, і руйнували береги, за що доводилось сплачувати штрафи, змусила підприємців шукати ефективніші методи сплаву. На початку 20-го століття у верхніх частинах Білого і Чорного Черемошу збудували каскад великих водоймищ із запасом води достатнім для того, аби підняти рівень річки під час сплаву дараб на 1-1,5 метри надзвичайним. Власне, на цьому водяному валу, що котився довжиною кількасот метрів, і сплавляли плоти. Окрім того, були створені спеціальні річкові служби, які займалися розчищенням русел від каміння та укріпленням берегів. У всьому іншому лісопідприємці покладалися на волю Божу та майстерність керманичів. Проходження надзвичайно складного водного шляху від верхів'їв обох найбільших тутешніх річок та їхніх притоків до села Залуччя, де Черемош впадав у пруд, зазвичай тривало 2 дні. Коротші маршрути долалися і за один світловий день. І все це відбувалося у безпосередньому русі без привалів та на обід чи перекур і в постійному напруженні. Тобто за 2 дні плотогони не спали та не відпочивали, постійно керуючи плотами, які неслися на великій швидкості по течії. Дараби зв'язувалися з 2 шарів колод, і нижній при сплаві так стирався у каміння, що інколи залишалося лише півстовбури в діаметрі. Але й такий кінцевий результат, завдяки дешевій робочій силі, приносив чималі прибутки спершу приватному капіталу, а з радянського періоду – державні скарбниці. У часи СРСР робота плотогону була дуже вигідною, але шалено небезпечною. Сплавляли ліс, починали вже з ранньої весни, і до тих пір, поки річка не почне примерзати. Цитата. «Обов'язково у кожного сплавника мала бути горілка, аби грітися», – пригадує колишній Бокораж. «Хто трохи привипивав, а хто натирався нею. На один сплав навесні й восені давали кожному по літрі спирту, а влітку по пів». Старші могли собі трошки випити, але не так багато, як нині п'ють. Незважаючи на таку небезпечну роботу, люди її не лишали, бо можна було трохи заробити. Наприклад, у ті часи платили окремо за заготівлю попал 1,5 рублі за куб та окремо за сплав теж 1,5 рублі. На одній дарабі везли по 500-600 кубів, підраховує Іван Максим'юк. Потім ті гроші ділили між бригадою. Але самих верхів, як везли, то платили більше, по 2-2,5 рублі. Тоді ковбаса коштувала 1,20 рубля, а пляшка горілки – 2 рублі. Ще одне пам'ятне місце тих надзвичайних часів збереглося у Шебенному. Там і сьогодні можна розглядіти велику дерев'яну конструкцію – кляузу. Такі будували уздовж ріки, аби утримувати воду. Цитата. «Ми колись жили біля неї», – розповідає місцева селянка Катерина Палійчук. «Її будували 3 роки, хоч я тоді була мала, але я також допомагала, каміння носила. За день нас 100 пар носили ці каменюки та висипали у порожнини. З дерева та каміння ці кляузи робили дуже міцними, вони могли тримати воду. По Черемошу їх було десь 7. Рівно на тиждень їх перекривали, аби набралася достатня кількість води.
а потім відкривали і по черзі пускали плоти. Цитата. «Там були такі ворота, шинтафля, на 30 метрів застелені лісом. Через неї літіли всі плоти», – пригадує пані Катерина, яка не раз це бачила. «І вони бігом піднімали керма догори, присідали, летять, а далі бевсь у воду, та з таким гуркотом, а води їм по груди. Потім швиденько хапаються за весла, бо якби не вспіли, то б'ються об берег. Далі за 15-20 хвилин пускають другий пліт. Їх могло бути до ці 10 плотів. То було сильно і дуже страшно. В особливо небезпечних місцях чи на крутих поворотах робили такі кашиці. Рубали маленькі смереки, складали, дараба блила вже не в берег, а в кашицю. То було м'якше. А ще жінка колись навіть сама спускалася на плотах. Автобуси тоді не ходили, то швидко дістатися, наприклад, до верховини, до храму, можна було лише так. Останній прощальний пліт сплавили Черемошем 11 серпня 1979 року. Відтоді сила води карпатських річок для транспортування деревини зовсім не використовують. Єдиним німим свідком цього виду лісового промислу, важливого для багатьох поколінь українців Карпат, боків, гуцулів і лемків, є хіба що руїни Клявзи на річці Озерениця, що поблизу села Синевир на Закарпатті, сучасного музею лісу і сплаву. Друзі, хто додивився цей випуск до кінця, підписуйтеся на канал. Та дякую вам за перегляд.